знайомити з містом і одночасно допомагати українській армії. У Сумах гід Олександр Коваленко проводить благодійні екскурсії для місцевих і переселенців. Екскурсоводу можна заплатити будь-яку суму, і ці гроші підуть на потреби ЗСУ. Більше про екскурсії розкажуть наші кореспонденти. На Покровській площі в середмісті Сум збирається кількадесят містян. Саме звідси починається екскурсія «Містичні Суми». Одна із тих, що має в своїй програмі гід Олександр Коваленко. Сам чоловік із Луганщини. 6 років тому переїхав до Сум і з того часу знайомить містян і туристів із історією міста, цікавими фактами і легендами. А з травня Олександр почав проводити безкоштовні екскурсії для переселенців. Потім, говорить, виникла ідея поєднувати це з благодійністю. Розпочалася війна, то, звісно ж, туристи перестали сюди їхати. А ось, ну спочатку що сиділи всі, а потім якась ініціатива така була від агенції промоції міської, що не хочу я провести благодійну екскурсію для переселенців, які вже переселились в місті Суми після деокупації. І ось травні місяці ми провели першу благодійну екскурсію безкоштовно для переселенців, для тих, хто от в цей момент переселився. І люди прийшли, людям сподобалося. І так як підтримати, я то працюю, щоб підтримати якось армію, якось підтримати перемогу. Вирішив, що треба проводити такі благодійні екскурсії, тільки не безкоштовні, а за донати. Після закінчення екскурсії Олександр пропонує слухачам лишити довільну суму. А в кінці місяця всі зібрані кошти він передає на потреби ЗСУ. Взагалі ніяких обмежень нема. Багато щас дзвонять і питають, який мінімальний внесок. Кажу, нема. Скільки вважаєте за потрібне, скільки кидаєте? Можете взагалі нічого не кинути. Ми ж всі розуміємо, що зараз, з грошима туго, війна йде, то люди приходять багато. Ну я знаю, що бабусі приходять, то взагалі вона там двадцятку якусь кидає. Я кажу, не треба нічого. Ну ви послухали, розвіялись трішки, все. Мені це не принципово. За 2 місяці після екскурсії вдалося зібрати більше 30 000 гривень. Сумчанам така ініціатива до вподоби. Кажуть, можна більше дізнатися про рідне місто і водночас допомогти українській армії. Дуже цікава розповідь. Я подруга порадила, тому що вроді би все знаєш про ці суми, але скільки тут такого інтригуючого. Звісно, що ціна не зацікавила, і що що кошти підуть на ЗСУ, це також трішки можливо зіграло роль, тому що хочеться, щоб такого було більше, і ми підтримували наш час, щоб допомогти нашим збройним силам. Хоча і так вже донатили її там не раз, але послухати, прогулятися рідним містом і допомогти хочеться завжди. Сумчанка Олена на екскурсії вдруге. Каже, вже записалася ще на 2. Дуже насичена екскурсія, цікава, захоплююча. Ми звикли ходити на такі екскурсії в інших містах, а що в нас таке буває, навіть не догадувалися. В даний час це дуже гарна ідея, тому що і вони на користь Збройних сил України кошти віддають, і люди зараз у нас небагато заробляють, тому можна більше людей зібрати, дізнатися про минуле Сум. Екскурсії Олександр проводить кілька разів на тиждень. Окрім містичних Сум, у його програмі є легенди і факти міста над Пслом, екскурсія однією вулицею та вуличне мистецтво. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».